Друзі, вітаю. Це мій тихий рай. Всім доброго ранку, гарного дня. Я вже попоралася. Зараз поснідаю і буду працювати. Роботи дуже багато. Знову не знаю, за що перше братися. Ну, будемо, яка й по мірі поступлення проблеми, будемо їх рішати. Відео у мене за 2 дні. У нас поповнення, тому кому цікаво, залишайтеся з нами. Підтримуйте мене, ставте вподобайки. Підписуйтеся і будемо разом працювати, відпочивати, і все буде добре, все буде Україна. Ранкові процедури. Доброго ранку. А ми вже є. Да, мої ти хороші. Перший є вже. Чекаємо далі. Нас уже 2. Ось, друзі, ранок наступного дня. І ось ще наскільки вилюпилося. Ви мої хороші. Тво-тво-тво. Зараз прибираю. Ну, от вибрала, оце 5 штук ще шлупаються, ось вже тріснути, а то щось тихо. А гусячі не знаю, що вчора слухала ввечері вроді, щось шевелило, сьогодні тільки одне чую, що шевелиться. Ну, зараз зволожую і закриваю. Що буде, то буде, що з гусячими не дуже в нас цей виход. Будемо чекати. А ось ми під лампочкою. Ті, що вчора вилупились, бігають гарно. Ну і ці все буде добре. Є їсточки, є водичка. Так що їм комфортно тут. А в цьому інкубаторі продовжую перевертати яйця. І гусячі качені обов'язково зволожую. І обов'язково доливаю водичку. Ось так. Друзі, народжується життя. Бачите, отак по кругу пробиває і вилазе. Ну, бачите, понакльовувалися. Курячі всі вже. Оце одне, щось не знаю. Тихо, оце все. Потихеньку прориваються на світ Божий. Ну, от і все. Вилюпились всі. Це одне, видно, завмерло. Немає признаків життя. Все, а всі решта нормально. А гусенята не знаю. Будемо ждати. Ось ми всі. Наче 17 штук. Ну, з того, що лишилося, що я відбракувала яйця, то тільки ото одне щось не вилупилось. Ну, там, походу, щось було, видно, завмерло. А так все нормально, тільки одне, як я називаю, вертольотик. Лапки в різні сторони роз'їжджаються. Ну, побачимо, як не виходиться, то, звичайно, так і буде. А так, результатом задоволена. Друзі, не можу не показати. Вже розквітли всі 4 квіточки. Чомусь не передає там жовті прожилки посередині. Але чомусь не передає камера. Треба при другому освітленні, я, може, потім зніму, коли вже не буде сонечко так вікно світить. Але красунька. Мені дуже, в мене ця квіточка квітне кожного року. У мене дуже багато гіпіастромів, але вони не квітують чомусь. Хто знає, підскажіть, що робити. А цей, ну, я так думаю, що це інший сорт.
Тому із-за цього і квітується мені моя невісточка колись подарувала. І бачите, яка гарна. Ось таки вдалося мені серединку спіймати. Дивіться, як квітує черешенька обліплена. Ну, чомусь не видно бджіл. Коли почали абрикоси цвісти, бджіл було прямо гуло. А зараз і на абрикосі не видно, і ось на деревах. Ну, зараз вечір, але взагалі, не знаю, щось не чутно бджіл. Це теж черешенька. Вже не пам'ятаю, які я купляла. Це все молоденькі. Ось вже дивіться, скільки нарцисів розквітло. Тюльпанчики. Ось вже повний розцвіт. Дивіться, один. Це що тільки-тільки розкривається. Ось другий. Повинні пахнути, не знаю. Ні, не чутно, щоб пахли. Ну і там, бачите, різні квітують. Ще не всі, але вже багато. Також грушка вже розквітає. Дивіться, як багато цвіту. Продовжує квітнути мигдаль, але мені сказали, що це буде дичка, що він гіркий буде. І ось, друзі, сливка. Дивіться, як гарно зацвіла. Будемо сподіватися, що бджілку одну побачила, наче. То муха чи бджілка, не видно, що злітає. Ну, бачите. Будемо сподіватися, що в цьому році якісь ягоди будуть. Ось також черешенька квітує. Ця вже в минулому і позаминулому році давала трошки. Небагато, але потрошки було. І теж тут тюльпани. Збиралася їх теж повний. Збиралась повикопувати. Бачите, вже багато, які взагалі не цвітуть. Вони вже, мабуть, позаходили глибоко в землю і не квітнуть. Ну і, друзі, ось дочекалася. Квітує бадан. Краса. А то й не знала навіть, як він квітує, хоч у мене він вже давно. Це перший рік, він нормально розквіт. Друзі, є бджілки, літають. Так, все. Все буде добре. Друзі, ось брунера. Я не знаю, що це за рослинка. В минулому році купила, мені сподобалось. І дивіться, викидає на цвіт. Так що спостерігаємо, що це таке. І ось це в мене алоказія. Я так думаю. Вулична. Дуже гарна. Треба було б розсадити. Ну, мабуть, я її вже трогати не буду. І папороть. Щось я не пам'ятаю. А, садила. Да, я... Купляла в минулому році, висаджувала тут і з цієї сторони. Зараз подивимося, чи з тієї сторони є, чи нема. Бо тут, я пам'ятаю, вона щось була, поки не видно, була приболіла. Ну, добре, що та є. І хости ось сходять. Ті, що купляла, поки нічого не видно. До речі, овсяниця, вівсяниця. Дивіться, яка гарна. І ось краса. І от, друзі, вийшла за двір. Кошмар, що тут робиться. Бур'яни ростуть прямо на очах. Тому хочу зайнятися зараз. Тут трошки навести лад. А там не знаю, бо вже сонце пече, витримати не можна. Тому скільки встигну, скільки попрацюю. Ще хочу зараз поперевалювати петунію. Взяла, це в мене земля така з горшків висипана. Це таки не полінувалась, пішла, порилась, набралась сипця. Зараз пересію його. І в мене є такий субстрат для гортензії. Це прокислений такий ґрунт. Добавлю трошки його. Мені здається, петунія любить трошки підкислений ґрунт. І буду перевалювати в більші горшечки. А коти бідні з-під одного кущика під другий ховаються. Така спека, це просто, не знаю, неймовірно. На таке время, на такий час, весна, тільки квітень місяця, спека, як в липні. Ось Мурчик
Да? Теж заховався під навісом і ховається від сонечка в ящичку, так? Тобі зручно там, так? Мурчик. І Нюша бігає, хекає. Жарко, так? Да? Жарко, так. Да. Ой, ти моя хороша. Водичка там є, йди пий, так. Да. І ось, друзі, мої тюльпани, ті, що мені віддали після виганки. Вони наче вже просохли хорошо. Висипаю ось в таку сітку. Ще показали, що тут. А потім занесу десь в прохолодне місце і до осені. Друзі, пересаджую, перевалюю. Ось застеляю на дно, як завжди, туалетний папір. Насипаю трошки землі. Беру петунічку, синій водопад. Супер махрова. Обережно виймаю. Дивіться, коренева дуже гарна. Ставлю сюди і засипаю землею. До того ж, оцю середню росточок цей відриваю, щоб вона кущилася більше. Ось так присипала земелькою. Обжимаю гарненько. І все. І залишається тільки гарно палити. І так далі. Ну от, друзі, так пересадила, але не знаю. Це така, сорти всі одинакові, а це така. Або вона просто потягнулася, або це щось інше. Ну ось так. Серединки повиламувала. Мені більше, як вона на ампільну похожа. Не знаю. Побачимо. Ось попікірувала чи поперевалювала петунію. Залишаю тут, хай уже адаптується до умов природних. Не в теплиці, а тут. Гарно полила все. Що залишилося, не вистачило мене ґрунту. Ну, ці треба дорощувати, бо маленькі, а ці ще треба буде пересадити. Ну, бачите, поставила їх рідше, щоб їм покамість було комфортно, бо не знаю, коли знову руки дійдуть до них. Ну, от, друзі, нарешті закінчила. Трохи зранку, потім така вже жара піднялася, що просто нереально було працювати. Вийшла вже під вечір. Жара спала, але мушкара, тепер комарі. Але, дякувати Богу, закінчила. Тепер вже все видно, де ще росте. Залишилось винести бур'яну, це може завтра. А так, всюди краса. Хочу тут ще посадити почву ґрунтопокривні рослинки. Але не знаю, така жара, якщо жара не спаде, то нема сенсу висаджувати. Я в минулому році висадила, все позасихало. Тому, якщо трошки жара спаде, вроді трошки пониження температури передають, іначе на середу дощ, то може щось і висаджу. А так, поки місць так. І тут теж навіть не сподівалася, що сьогодні зроблю. Ну, тут було менше, тут всього дві кучки. Але, слава Богу, навела красоту. Так що всім дякую, хто був зі мною, хто мене підтримує, хто ставив подобайки, пише коментарі. Велике дякую вам. А на цьому прощаюся. До нових зустрічей. Пока.